зривають верхній шар асфальтобетонного покриття та вивозять вантажівками, підсипають щебенем, розрівнюють дорогу, паралельно розчищають узбіччя та готують дренажну систему. Кипить робота на Берегівській об'їзній. Активізувалися дорожники з настанням хороших погодних умов. Підготовчий до укладання асфальту етап робіт стартував 3 квітня. Водії з жахом згадують, у якому стані була дорога ще кілька днів тому. Катастрофа. Катастрофа сильніша була, тому що каміони тут буксували друг за другом, йшли рядом. Буквально от із того участка до Павшина треба було годину добру. Так що зараз хоч щось. Ну, могли б щось ліпше зробити, тому що бетонні плити їх зиму підніме. Могли б їх зняти і зробити стяжку, як полагається, бетону, як там на тих об'їзнів, і було б супер. Ідемо в Європу, значить, робимо по-європейськи. Жахливо. Помучимося, об'їдемо, але що не робити, робиться не краще. Дорога дуже погана була, тепер дуже добре, що вони її роблять. Дуже добре. А то вже машина так не б'ється. І проїхати легше буде, коли зроблять. А то уйма часу займає. Зараз цю дорогу треба було 30 хвилин ще проїхати. Здійснюють капітальний ремонт дороги підрядники, які прибули зі своєю технікою з міста Тернопіль. На замовлення облавтодору, у підпорядкуванні якого і перебуває ділянка. У облавтодорі, кажуть, ця фірма відновлювала покриття на вулиці Прячівській наприкінці минулого року. І, як бачимо, після зими стан дорожнього полотна не погіршився. Ми включили від Береговської вулиці до переїзда 2 кілометри, і вже об'явлений був тендер, виграні, проведені тендерні процедури по системі «Прозоро», і виграний, визначений переможець. Наразі, згідно постанови Кабміну, виділили перший транш – 300 тисяч гривень, аби підрядники могли приступати до роботи. Згідно розпорядження і постанови Кабмінів, з 2008 року службі автомобільних доріг на баланс передано тільки верхнє покриття, тобто проїжджа частина. А всі комунікації, які знаходяться там, це і ліниова каналізація, водопровод, і якщо там є телекомунікації різні, це все до цього часу знаходиться, в тому числі і тротуари, знаходиться на балансі міської ради. Загальна кошторисна вартість капремонту дороги – 20 мільйонів гривень з державного бюджету.